Поздравляю с праздником! Да здравствует Россия! Перевибори позаду. Переізбраний в екстазі, а його переізбирателі в ще більшому екстазі. За кого голосували? За Путіна. Чому? Тому що він краще. Після Жириновського. Жириновський умер. Він краще. Рве побідоносне міха путінська пропаганда. Эти выборы с феноменальным результатом, который уже понятен, почти 90% голосов, такого результата не было никогда у нас на президентских выборах, они со всей очевидностью доказали, показали и доказали, что мы вообще-то другие. Мы другие, чем они. Радіють також конкуренти Путіна, які навіть не намагаються зробити вигляд, що засмутились через свою поразку. Позвольте вас поздравити. Спасибо. Победу признаем. Ну і звісно, радіють найчесніші у світі виборчі спостерігачі з Африки. Я впечатлен. Выборы меня очень впечатлили. Люди так рады проголосовать. Чиїм державам одразу ж після виборів абсолютно безкоштовно видали тисячі тонн зерна. Але це ж, мабуть, просто збіг обставин. Совпадіння? Да, совпадіння. Словом, якщо подивитись на картину через призму російського телебачення, то вибори пройшли просто на ура. Але ж насправді, як люблять казати у тій такій Росії, не все так однозначно. Бо ці так звані вибори значною мірою провалилися навіть у самій Росії. Вони показали, що тамтешня, нібито сильна влада, взагалі не здатна гарантувати безпеку росіян навіть в такі, здавалося б, сакральні дати. А результат голосування не визнають навіть донедавна дуже лояльні до Росії держави. Росія зараз є диктатурою і перебуває під авторитарним правлінням Володимира Путіна. Федеральний канцлер Німеччини з перемогою на так званих виборах Путіна не вітав. Ми не вважаємо їх ані вільними, ані справедливими. Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий 24-го каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І тепер, коли російська виборча шизофренія нарешті вляглася, ми повноцінно розберемо, чому Путін більше не президент Росії, скільки людей його насправді підтримують, а також чому глибинний народ Росії, тобто традиційні виборці Путіна, тепер стають його найстрашнішим ворогом. Перед тим, як ми почнемо, я традиційно прошу вас поставити лайк цьому відео, аби його побачило якнайбільше людей, а також написати в коментарях, яке враження на вас справили оці самі перевибори Путіна. Підписуйтесь на нас, якщо досі не встигли цього зробити, і давайте починати! К сожалению, ситуация она пошла по такой нарастающего напряжения. Большое количество сел на сегодняшний день мы отселяем. Сейчас планируем вывоз порядка 9 тысяч детей из Белгорода, Белгородского района, Шебекинского округа, Гроворонского района. Отож, Белгородская область переезжает почти в полном составе. Чудовий результат виборів, просто блискучий. Повномасштабна війна тепер прийшла в Росію. Іде у двох областях, але найбільше відчувається саме в Білгородській області. Росіяни обговорюють це настільки активно і жваво, що Путін вимушений чи не під час кожного свого виступу виправдовуватись за це. Хочу виразити слова благодарності і восхищення жителями Белгородской области и других пограничных регионов. Хочу выразить слова благодарности за ваше мужество. И, конечно, мы сделаем все, чтобы людей поддержать. И тех, кто потерял бизнес, и просто рядовых граждан, кто потерял жилье, ну и по многим другим, не буду все перечислять, есть над чим работать. Ага. Тобто легше переселити кілька десятків мільйонів білгородців, влаштувати їм нове життя з нуля,
щоб не нили, але точно не усувати першу причину їхніх негараздів, тобто повномасштабну війну проти України, яку з використанням передусім Білгородської області веде Владимир Путін, і у відповідь на яку на цю війну свою власну ограничену воєнну операцію на Білгородщині вирішила провести російська озброєна опозиція, що воює на боці України. Геніальний політик і великий геостратег Владимир Путін. Я переживаю о том, що возобновляться збори на СВО, о том, що можуть забрати знову мужчин на війну, о том, що вона не закінчується. Але ви собі не подумайте зайвого. Страх війни і загибелі всього чоловічого населення в родині – це ще не повод не підтримати Путіна на виборах. Звісно, Путін. Путін? Путін. Чому? Ну, тому що з Путіним в текущий момент більш спокійно. Він поки що єдиний, той, хто дає гарантію спокійствия. Так. Це і є Росія. За правління Путіна імперія деградувала настільки, що в значної кількості людей, найчастіше це і є виборці Путіна, не працює ані інстинкт самозбереження, ані критичне мислення. Вони готові погодитись абсолютно з усім, якщо їх просто нагодувати і вдягнути. Саме цього так прагнув Путін, і саме до цього він свої маси успішно довів. Але є одне але. Як показали перевибори Путіна, радіокеровані росіяни віднині стають зброєю масового ураження не лише в його руках, але й в руках тих, кого Путін зробив своїми ворогами. Вперше в історії іноземна розвідка здійснила таку кількість диверсій в Росії за один лише тиждень. Впродовж всього псевдоголосування з дільниць по всій Росії надходили повідомлення про підпали скриньок, кабінок, використання коктейлів Молотова, петард та феєрверків, обливання скриньок фарбами і зеленкою. Десятки, а можливо й сотні людей приходили на дільниці і, не приховуючи власних облич, чудили в усіх на очах так, що в перші секунди ніхто навіть не рипався. Бо не могли повірити, що таке можливо в путінській Росії. Уявіть, який ефект ці кадри справляють, ну, наприклад, у Китаї, де досі вважалось, що Путін більш-менш повністю контролює ситуацію в Росії. Або, з іншого боку, як на ці кадри дивились у Європі? У Європі, яка була впевнена, точно впевнена, що Путін чудово все контролює. І, ну, Путіна традиційно побоювались, оскільки він от настільки все контролює. Ну і, звісно, уявіть, з яким виразом обличчя за цими кадрами спостерігали в головному управлінні розвідки Міноборони України. Ну, чи де там вигадали цю геніальну акцію? Уявіть собі, наскільки вдалим визнаний цей досвід і наскільки він буде розширюватись. Тільки палатимуть вже не виборчі дільниці, а важливі об'єкти військового та економічного значення. Радіокеровані далекобійні дрони – це добре, але радіокеровані далекобійні росіяни – це теж дуже потужна зброя в умілих руках. Крім того, на так званих виборах себе яскраво проявила інша категорія росіян, набагато більш свідома, але значно менш рішуча. Це ті, хто виступає проти Путіна. Найчастіше вони нічого не роблять, щоб він перестав ними керувати, їх обкрадати та кидати їх в жерло війни. Цього разу більшість із них, ну, теж не те, щоб взяли до рук зброю і приєдналися до Руського добровольчого корпусу, або з коктейлями Молотова підпалили здання ЦИКа. Ні. Але одну важливу річ вони все ж зробили. Попри погрози влади, вони реально прийшли на дільниці о 12-й годині і в такий спосіб продемонстрували всьому західному світові, що їх реально багато. А значить, вони зробили Путіна менш легітимним в очах того ж Заходу. Підкреслюю, для Заходу така акція має велике значення. З іншого боку, вони показали одне одному, що їх чимало. Я не казатиму, що всі вони зараз об'єднаються і кинуться повалювати режим Путіна,
Але хто його знає, можливо, частина з них, вперше за 2 роки, побачивши одне одного, таки стануть дещо більш рішучими і натхненними на дієву боротьбу з режимом. Але для цього вони, звісно, мають сконтактувати з відомими організаціями зі штаб-квартирами у Києві. Бо ж ті, кого вони слухали до цього моменту, іних уж нєт, а ті далечі. Тобто ті, хто скликав і, зрештою, скликав росіян на цю акцію «Полдень проти Путіна», вони вже або загинули, або сидять по Європах, навіть там примудряються отримувати від режиму Путіна на горіхи, реально ставати жертвами Путіна і при цьому і далі зливати реальну боротьбу проти режиму. Привіт, друзі, я вдома. Спасибо большое за ваші слова поддержки. Тяжеловато, но ничего, справимся, слушайте. Было очень приятно прочитать все, что вы мне понаписали. Вдвойне приятно читать это и осознавать, что пока еще живой. Из меня хотели сделать отбивную, натурально, молотком для отбивных. Человек прямо у дома, во дворе, напал на меня, раз 15 ударил по ноге. Нога при этом почему-то осталась цела, ходить больно, но говорят, что перелома нет, сломал зато руку. Ну, слушайте, дело наживное. Після цього я не маю жодних сумнівів. «Полдень проти Путіна» – це була остання більш-менш крупна акція російської ліберальної опозиції в історії. Ліберальна опозиція закінчилась в «Полдень проти Путіна». В Берліні, де гріло сонечко, де всі вишикувались в довгу чергу біля входу в посольство Російської Федерації, на вулиці імені нещодавно вбитого Олексія Навального, де всі одне одному мило посміхалися, ну і принаймні зовні, мені так здалося, що всіх все там влаштовувало. Ліберальна російська опозиція, як на мене, остаточно закінчилась. Залишилась і буде далі розвиватися тільки озброєна російська опозиція. Тому, якщо у вас є знайомі в Росії, і у вас досі є сили з ними спілкуватися, познайомте їх, власне, з РДК. Хлопці розширюються, їм потрібні вмотивовані люди в різних регіонах Росії. Навіть без зброї в руках важливої та корисної роботи в них буде ох як чимало. І вони реально зможуть принести користь. До речі, цікаву статистику опублікувало Головне управління розвідки Міноборони України, яке допомагає РДК і компанії. Виявляється, під час виборчого цирку росіяни активно донатили на бавовну в Росії. Під час міжнародного благодійного збору на закупівлю чергової партії ударно-розвідувальних безпілотників «Сич» для підрозділів ГУРМО України найактивнішими виявились громадяни Росії. За 4 дні до волонтерської акції, яку проводять телеканал «Фрідом», долучилось майже 3 тисячі людей, з них 1538 росіян, зокрема 200 москвичів, які відсканували QR-код із екранів своїх телевізорів та гаджетів. Символічно, що пік донатів на дрони для українських розвідників від громадян держави-агресора збігся із проведенням так званих виборів Путіна. Замість участі у кремлівському фарсі, свідомі росіяни вирішили проголосувати доларом і євро заради свободи своєї держави. Це найкраща інвестиція у вільне майбутнє Росії, яке може настати лише у разі цілковитого знищення та демонтажу терористичного режиму в Кремлі. Це чудова новина, просто розкішна новина. Але ще прекрасніша новина – це те, що після цих так званих виборів Путін вже остаточно перестав бути президентом Росії. Жодна цивілізована держава у світі, жодна цивілізована міжнародна організація не визнали результатів цих виборів. Хтось посилається на безпрецедентну кількість порушень та фальсифікацій. Когось дивує відсутність конкуренції. Хтось вказує на те, що псевдовибори, бачите, відбувались за відсутності свободи слова в Росії. А хтось навіть не забуває, і дякуємо їм, що голосування під дулами автоматів Путін проводив і на тимчасово окупованих територіях. Все це так очевидно для нас із вами, але хтось тільки зараз визнає Путіна диктатором.
Що ж, краще так, ніж пізніше або ніж ніколи. Факт залишається фактом. В очах вільного світу Путін втратив легітимність, або принаймні значну частину своєї легітимності. Уявіть собі, навіть у вічно толерантній до Путіна Німеччині відмовляються називати його президентом. Міністерство закордонних справ Німеччини не називатиме Путіна президентом Росії. На запитання про те, чи німецька влада називатиме Путіна президентом чи правителем, представник МЗС Себастьян Фішер відповів, що останнім часом відомство використовує саме лише прізвище Путін, без будь-якого офіційного титулу. І так, це поки що доволі обережні висловлювання, які ми чуємо у формі відповідей на запитання журналістів. Відповідають різноманітні речники, але це не офіційні заяви лідерів держав. Хоча воно, в принципі, і зрозуміло, чому. Бо ж лідери держав досі, на жаль, час від часу ведуть переговори. Хай і зрідка, хай і телефонні, хай і формальні, але все ж ведуть переговори з Путіним. А не проголошують його терористом номер один у світі і не оголошують за його голову нагороду в мільйон доларів. Ба більше, глибоко в політичній душі в них, мабуть, все-таки жевріє ілюзія того, що в один прекрасний момент, воно все якось саме розсмокчеться, і вони радісно поїдуть з Путіним щось там підписувати, як це бувало в старі добрі часи. Але зараз це вже жевріє скоріше лише за інерцією, ніж на якомусь ентузіазмі. Натомість подивіться, який ентузіазм та яку рішучість після так званих виборів Росії демонструє голова Міжнародного кримінального суду Томоко Акане. Помста небес повільна, але певна. Це китайська приказка, яку у своєму ж першому інтерв'ю на посаді процитувала нова очільниця Міжнародного кримінального суду. І такою була її відповідь на запитання журналістів, яка ж доля очікує Путіна, чи потрапить він за грати. Нещодавно обрана голова Міжнародного кримінального суду висловила глибоку переконаність в тому, що Владимир Путін, ордер на арешт якого торік видала Гаага, буде притягнутий до відповідальності за скоєні ним військові злочини в Україні. За цікавим збігом обставин, Томоко Акане і була саме тією суддею МКС, яка видала ордер на арешт Путіна. 11 березня вона очолила цей суд. І щось мені підказує, що Путіна посадять саме за її каденції. Запам'ятаємо цю жінку. Помста небес повільна, але певна. Ну а тепер питання, яке Владимир Путін знову зробив актуальним. Яким же насправді є рівень підтримки Путіна в Росії? Зазвичай в диктаторських режимах це підрахувати неможливо, бо там більшість населення або зазомбоване, або перелякане, ну і відповідно соціологічні опитування там просто не діють. Але ж Путін на те і Путін, щоб постійно стріляти самому собі в дригаючуюся ногу. Саме це він і зробив цього разу, намагаючись пограти в якусь подобу демократії і організувавши це псевдоголосування, він дав змогу всьому світові порахувати, скільки голосів за Путіна було сфальсифіковано. І виявилось, що це дійсно найфейковіші вибори в історії Росії. Визнаний в усьому світі математичний метод Шпількіна показав, що цього разу Путіну намалювали рівно половину голосів. Тобто, навіть з урахуванням повного контролю за ЗМІ, з урахуванням репресій сталінського рівня, з урахуванням пропаганди, про яку не мріяв навіть Геббельс, Путіна підтримали плюс-мінус 44% мешканців Росії. Тому, як ти не крути, президентом його вже точно називати не виходить. Ви скажете, так ми ж і не називали його президентом. Бункерний, Ботоксний, Моль, Владимир Васильович, ну і, звісно, Ло. І все це – чиста правда. Все це дуже точно його характеризує. Але ж усе це – оцінки особистості Путіна, а не його посади.
Зараз же він втрачає саме посаду. Весь цивілізований світ більше не вважає його легітимним президентом. Та й навряд сама посада президента Росії колись продовжить своє існування, відновить своє існування. Путін втрачає свій старий статус відносно Росії. Але проблема в тому, що світ поки ніяк не може визначитись, який в нього новий статус. Так, він військовий злочинець, так, він терорист і автор геноциду українського і чеченського народу. Але хто він відносно Росії? На наших з вами очах у світовому інформаційному просторі утворюється такий собі певний вакуум. Ніхто не може сказати, в якому саме статусі Путін представляє Росію. Не маю такого уявлення і я. Тож, дорогі глядачі та глядачки розбору пам'ята, якщо у вас є ідеї, діліться ними в коментарях. Це буде точно корисно, бо кому ж, як не українцям та українкам, диктувати світові, як саме варто називати Путіна? Ну а тепер настав час підбити підсумки останніх днів та тижнів. Великий праздник у вигляді переізбрання Владимира Путіна – з тріском провалився. Путіна підтримує ніяк не більшість мешканців його великої держави. Якісь вежливі люди з російським громадянством перетворюють Білгородську та Курську області на пустелю. Російські заводи та інші стратегічні об'єкти вибухають уже на глибині тисячі кілометрів. Просто зараз Росія перебуває на порозі колосальних, страшних проблем із переробкою нафти та, відповідно, із паливом. Путінські виборці перетворюються на бойових зомбі вже не лише на фронті, але й всередині Росії. За обіцянку списати кредит, ці люди готові застосовувати зброю проти кого завгодно і де завгодно. Франція продовжує кошмарити Путіна заявами про те, що готова ввести в Україну війська. Ну і добиває його заявами про те, що готова навіть до ядерної війни з Росією. Чи означає це, що все супер і війна сьогодні ввечері закінчиться? На жаль, ні, це не так. Путін залишається кровожерливим маніяком, який вже почав відповідати на все, що ми зараз перелічували. Він поновив бомбардування української енергетики всіма засобами, які тільки можливі. Більше того, він вийшов на новий рівень ескалації, вдаривши по Дніпро-ГЕС. Але все це означає що? Правильно, що Заходу тепер буде набагато легше передати Україні ще більше ППО. Одним ударом Владимир Васильович вибив для України ще 2-3 батареї патріотів. Браво великому геостратегу. До того ж, тепер дедалі менше залишається аргументів у тих, хто блокує передачу Україні тактичних ракет. Адже ескалація з одного боку – в екзистенційній війні, у війні на виживання всієї Європи, завжди неминуче веде до ескалації з іншого боку. Ну і, що важливо, застосувавши такий інструмент, Путін позбавив себе одного козиря в рукаві. Бо ж вся зброя Путіна, вона дієва передусім у вигляді засобу залякування. А коли він вже все зробив – то і боятись вже нічого, а відповідно шантажувати Україну та Захід теж нічим. Україна ні за що не має відмовлятися від ударів по російських нафтопереробних заводах. Адже це удар і політичний, і економічний, і в перспективі військовий. Це і є асиметричний Захід у відповідь на путінські м'ясні штурми. Навіщо проливати ріки крові, якщо можна досягти мети, проливши ріки нафти? Тобто це і є та сама кащеєва ігла, принаймні одна з таких найважливіших голок Путіна. Саме тому він зараз прийшов у таку істерику. А значить, Україна все робить правильно. І більшість союзників також нарешті почали все робити правильно. Вони зрозуміли, що якщо, не дай Боже, програє Україна, їхні держави припинять своє існування за лічені місяці. Але європейська бюрократія та психологічна розкачка відбуваються заповільно. Потрібно потроїти зусилля і станом на початок 2025 року замінити одне одному та Україні
Сполучені Штати. Ось що мають зробити європейські держави. Ну а що потрібно нам з вами? Так це як мінімум донатити на Сили оборони України. Ось QR-код, а під відео посилання fund24tv.ua. І те, і інше приведе вас на сайт фонду 24, де ви в 2-3 кліки зможете допомогти нам закрити наш новий збір. Крім того, ми маємо говорити правду на весь світ, тобто не соромитись вимагати ще набагато більше підтримки для України в Європі. Адже це підтримка передусім для самої Європи. І ясна річ, я закликаю вас ставити лайки під цим відео, аби його побачило якомога більше людей, як в Україні, так і за кордоном. Також діліться своїми думками з приводу почутого і побаченого у коментарях. Це допоможе мені та вам точніше дізнатись про те, які настрої зараз у наших глядачів. А алгоритмам Ютубу це допоможе підняти цей ролик у рейтингу, аби його побачило якнайбільше людей. А це теж дуже важливо. Ну і звісно, підписуйтесь на нас, якщо поки не встигли цього зробити. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Бережіть себе і слава Україні!